Виїжджай, зараз! Що ти там мовиш? Заміна замість Саванчука Володимира на поле вийшов номер 17 Нестерук Андрій. Давай,
Гол у складі Рафалівки забив Левков Олександр. Ви б дав фас, да, ми побачимо.
Сергій, хай буде. Братя, позиція, позиція. Чувай, сюди, сюди! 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 Давай.
Давай, Витя, поднимай! Вот правильно. Перший гол на новому футбольному полі та свій дебютний в складі Калини забив Гаврилюк Дмитро. В складі Калини відбулася заміна. Замість Загривого Олександра на поле вийшов Терещук Давид. Крест, рухай, крест. О, привіт, ходи сюди до мене. Ходи, залазь, ходи, ходи. Я бачу, що ти хочеш. Ходи. Давай, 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 давай! Давай, Витя, поднимай! Иди, иди, давай, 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 давай! Поднимай, поднимай! Давай, есть, Витя, давай! Шире, шире! Давай, Витя, давай! Ну, вперед! Давай, Витя, давай! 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 Дав